Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, шановні колеги депутати, я хочу вам сказати, що сьогодні четвер, і український парламент, на превеликий жаль, досі не спромігся прийняти рішення про засудження виборів президента Росії в окупованому Криму. Ми вважаємо, що це принижує українську державу і парламент, коли ми вимагаємо від усього світу засудження цих виборів. Ми просимо усього світу підтримки. Натомість український парламент через протистояння, через політичні всякі склоки не здатен прийняти елементарно рішення. 5 днів пройшло після виборів, ми досі не висловили своєї позиції. Мені це нагадує ситуацію в 2008 році, коли так само тодішній український парламент не спромігся прийняти рішення про засудження російської агресії проти Грузії. В результаті російський чобіт топче сьогодні українську землю. Якщо ми хочемо, яке ми маємо право, моральне, в першу чергу, право вимагати від світу підтримки, коли ми самі не здатні сказати правду, коли ми самі не здатні прийняти рішення, які засуджують російські вибори у Криму. Тому я вимагаю від фракцій коаліції, які між собою не можуть з'ясувати досі формулювання цього рішення, я звертаюсь до голови парламенту, наша фракція сьогодні невідкладно винести на розгляд проект постанови і проголосувати її. Ми вважаємо це приниженням українського парламенту, демонстрації нездатності приймати консолідуючі рішення на захист української державності і національних інтересів. Якщо ми в українському парламенті не можемо прийняти рішення засудити вибори російського президента в окупованому українському Криму, у нас немає жодного морального права просити в світу підтримки, тому що ми самі не здатні приймати цих рішень. А взагалі, я вважаю це дуже нечесно і аморально для політиків, які свої політичні інтереси ставлять на перший план, замість того, щоб сказати елементарне, що оце чорне, оце біле, оце окупація, оце незаконні вибори, оце несправедливо, оце нечесно. А ви між собою з'ясовуєте стосунки, а мільйони українців дивляться і дивуються, що виявляється вам або це байдуже, або у вас немає елементарного почуття і усвідомлення власної відповідальності. Цілий ряд країн Європи і світу вибори не визнали, засудили. Український парламент, який мав зробити це першим, досі цього не зробив. Це показує рівень безвідповідальності, який панує в цьому залі. Рівень безвідповідальності влади і політичних еліт. В 2014 році наша фракція ініціює визнання Росії країною-агресором. Міністерство закордонних справ пише, що вони проти цього заперечують. Сьогодні кажуть, що вони вже готові. Люди добрі, якщо ви не будете прогнозувати далі свого носа, якщо ви не усвідомлюєте наслідки своїх дій, для чого ви сидите в цьому парламенті? Для чого ви йдете до влади? Для чого ви обманюєте українців? Дякую вам. Хочу відповісти усім народним депутатам.